Доброго ранку, дорогі друзі. Ми починаємо нашу зустріч з психологом з дуже цікавою і актуальною темою, про що говорять наші зайві кілограми, в кого вони є. І з нами спікер, чудова спікер Олена Шкіцька. Ми вже її знаємо, ми вже її бачили. Практичний психолог і арт-терапевт. Будь ласка, Олена, слухаємо вас. Добрий ранок усім. Усіх тут рада бачити і ті, хто будуть дивитися у записі, також всім доброго дня. І в рамках марафону «Антистрес» піднімаю дуже актуальну тему, тому що для багатьох людей характерно обирати для себе стратегію – це заїдати стрес. Так? Зараз війна, перед цим також були такі випробування для всіх нас, так? Всі хвилювалися за ковід, за те, як наші рідні, наші друзі, наші близькі це перенесуть, як ми, як вплине це на наш організм. Тому виходить стрес на стресі, і для багатьох людей, як я вже сказала, стратегія заїдати цей стрес. І сьогодні я розповім про те, які ж психологічні причини набору зайвої ваги, також розповім про психосоматику зайвої ваги і те, наскільки цей зайва вага розподіляється в тілі, так є також свої певні характеристики. Кожна частина тіла за щось вона відповідає. Для початку розберемо, що таке голод і як його втамувати. В нашому головному мозку є особлива така структура, називається вона гіпоталамус, і саме в цьому місці є центр голоду. І голод такий дуже як інтелігентна така людина, він приходить, тихенько стукає, і якщо людина йому не відчиняє, ігнорує цей голод, він приходить трошки пізніше, але вже не сам, зі своїм другом Жорою, і людина тоді вже з'їдає, може з'їсти все, що є в холодильнику, тому що вона якби перетерпіла, і потім включається дуже-дуже сильний апетит. Але аби бути струнким, просто їсти 3 і 3,5 години кожні недостатньо. І згідно даними ВОЗ існують різні причини набору зайвої ваги. Це і фізіологічні фактори, і соціальні, і психологічні. Біологічні. До них належить все, що пов'язане з тілом. Це вік, це малорухливий спосіб життя, це спадкова якась схильність, перенесені захворювання. Соціальні причини – це свята, наприклад, Новий рік, Великдень, да, коли всі постили, і тут свято, і починається переїдання катастрофічне, коли людина навіть може потрапити до лікарні. Сімейні традиції також відносяться до соціальних факторів. Це, наприклад, сім'я має таку стратегію, таку поведінку, вже таку звичку, сформовану роками, їсти пізно ввечері. Так? Всі приходять після роботи, сідають за стіл, щось обговорюють і наїдаються перед сном. Також це може бути споживання алкоголю ввечері для того, щоб розслабитися. Як ми знаємо, алкоголь дуже калорійний, тому також спричиняє одна із причин таких набору зайвої ваги. І основні, я б назвала їх основними факторами, психологічні. Так? Тому що як би там не були соціальні, біологічні фактори, якась спадковість, але все одно, якщо людини недостатньо мотивації, в неї є якісь внутрішні чинники, які провокують переїдання, наприклад, провокують гіподинамію, тоді людина легко набирає зайву вагу. І вона її не контролює, і, можливо, навіть і не задумується, що це вже така внутрішня стратегія, така поведінка, яка вже на рівні цінностей, на рівні стратегії головної. І тоді накопичується жир. Які ж взагалі причини з психологічної точки зору? Звісно, їх дуже є багато. І в кожного це своя причина, може бути декілька причин одночасно. Наприклад, накопичення жиру може бути пов'язане з страхом втратити себе, розтратити свою енергію. Це часто стосується людей, які обрали собі допомагаючу професію. Давайте далеко ходити не будемо, так, наприклад,
професія психолог, так, часте спілкування з людьми, обговорювання якихось проблем, все це викликає бажання якось захиститися від цього трішки, так? І ось цей жир, накопичування жиру, може виступати як своєрідний захист від цього, від цих проблем, так? Трішки наростити такий прошарок для того, щоб захиститися від цього зовнішнього світу, від проблем інших людей. Ну, це не тільки психологів стосується, і інші професії, там, де часто приходиться спілкуватися з іншими людьми, а люди є різні, настрої є різні. І дуже часто може бути оця ж причина, це страх розтратити, віддати себе до кінця людям, і з'являється бажання поповнити цю енергію, постійно заповняти цю пустоту їжею. Також жир часто наділяють функцію бар'єру, коли в людини з'являється необхідність вибудувати межі між собою і зовнішнім світом. Часто таке з'являється у дівчаток з 12 років, коли вони усвідомлюють необхідність побудувати психологічні кордони, так, між собою і своїми батьками, наприклад. І коли починається ця проблема з кордонами, з батьками, так, тоді підліткам здається, що батьки лізуть в їхнє життя, і вони починають набирати стрімку вагу для того, щоб так само себе захистити, ніби як зайва вага – це такі як психологічні кордони між собою і між батьками, між іншими людьми. Ще одна програма, яка веде до зайвої ваги – це бути в коконі, це надіти на себе захисну ковдру, бути ніби як в будиночку. І жир часто виконує функцію дому, так, для захисту себе. Асоціація жир – це безпека, мені комфортно, зручно, я як в будиночку перебуваю. І зайві кілограми також тут виступають своєрідним буфером між зовнішнім світом і людиною. І цікавий факт, помічено те, що ті люди, які не мають власного дому, так? Ну, наприклад, винаймають квартиру, але це не їхня квартира, так? Вони всього-навсього орендують, і що відбувається? Вони не відчувають себе як вдома і починають переїдати, набирати вагу, тому що жир також асоціюється з відчуттям дому, відчуттям власного кокону, відчуттям безпеки. Наступна причина – це для відчуття значимості. На підсвідомому рівні є такий момент, що чим більше я простору займаю в суспільстві, тим більше я значимий та значима. Для жінок також може бути така одна із причин – це забезпечення конкуренції з мужчинами. Якщо конкуруєш з мужчинами, а ти слабка, то для того, щоб хоча б у фізичному плані бути на рівні, підсвідомо починаєш набирати вагу. Цікавий такий момент. Також може бути прояв зайвих кілограмів як наказання себе. Ну, тут в кожного своя індивідуальна історія, так, тому що кожен може наказувати себе за якісь свої моменти в житті, за, здавалося, що десь починаєш себе корити, я міг чи могла вчинити зовсім інакше. І от коли включається це відчуття провини, людина себе наказує, наказує чим? Наказує їжею. Переїдає і сама від того не задоволена, але чомусь продовжує це робити. Все це на підсвідомому рівні, такі стратегії наявні. І людині важко часто зрозуміти, що лежить в глибині цього переїдання, що провокує набір цієї зайвої ваги. Також одна із причин – це недостача любові. Часто це тягнеться родом з дитинства, де батьки або холодні, або занадто зайняті, щоб проявити любов до дитини. І потім така дитина виростає, і вона шукає собі, цікаво, такого ж партнера, так, який не задовільняє цю потребу в любові. А знаєте чому? Тому що це вже для неї знайомо. Вона знає, як себе поводити, коли поряд такі люди, коли поряд люди, які не дають достатньо любові. І коли людина вже знає, як з цим справлятись, вона підсвідомо притягує собі саме такі відносини в своєму дорослому житті, бо вона вже знає, як себе в них поводити.
Також одна із причин психологічних зайвої ваги – це нереалізованість потенціалу. Так, у нас являється енергія, і замість того, щоб потратити її, витратити на реалізацію якихось життєво важливих задач, що ми робимо? Ми просто заїдаємо і не витрачаємо цю енергію, яка нам далась на щось. Також причиною однією з набору зайвої ваги може бути зміна статусу. Зміна статусу, що це означає? Наприклад, була дівчина, стала дружина. Була дружина, сталося розлучення, вже розлучена. Так? Будь-які інші зміни соціальних статусів – це для людини криза. Людина сприймає це як стрес. Навіть тоді, коли це була дівчина і вона вийшла заміж. Так? Це також сприймається людиною як сильний стрес. І цей стрес, він також провокує набір зайвої ваги. Набір також провокує переїдання. Насильство в дитинстві – також одна із причин. Вчені встановили, що після психологічного чи фізичного насильства ризик повноти зростає. Особливо це стосується жінок. Для того, щоб якось відчувати себе в безпеці, можливо, захиститися, стати непривабливою на підсвідомому рівні для чоловіків, жінка починає набирати вагу. І також це робить найчастіше неусвідомлено. Крім того, існує також вторинна вигода. Так? Вторинна вигода, що це означає? Чому це вигідно? Чому вигідно мати таку вагу? Так? Чому? Які плюси людина від цього отримує? І часто це якраз таки може бути момент, як небажання подобатися людям протилежної статі. Це може бути через те, що людина пережила відносини, в яких її ображали, можливо, в яких було фізичне насильство чи психологічне насильство. І таким чином людина неусвідомлено обирає собі стратегію ставати непривабливою, набирати вагу і робити такий бар'єр між собою і протилежною статтю, щоб не звертали уваги. Також вторинною вигодою може бути отримання, банальне отримання насолоди від їжі. Так? Люди, які не вміють отримувати задоволення від життя, які не вміють насолоджуватися якимись приємними моментами, отримувати гарні емоції, ці емоції правильно проживати, випускати себе. Що вони роблять? Вони бачать єдину втіху в їжі. Такі люди часто кажуть, ну, життя і так таке складне, як же ж я собі можу в чомусь відмовити, так? Але тут справа не тільки в тому, щоб собі в чомусь відмовити, тут справа в тому, яку людина обирає поведінку харчову. Також процес схуднення може такий бути безперервний протягом життя. Так? Людина ніби бігає по колу, дієта за дієтою, то вона вже сходить з дієти, починає переїдати, бо організму не вистачало постійно поживних речовин, і людина просто вже кидається і їсть все підряд, потім включається відчуття провини, вона знову починає брати себе в руки і наказувати себе знову цією ж самою дієтою, дуже виснажливим фізичним навантаженням. Так? Тому це також може бути як спроба, одна із спроб уникнути реальності і за щось себе наказувати, коли таке відбувається ходіння по колу. Також проблеми зайвою вагою включають неприйняття свого тіла, неприйняття себе. І це породжує, знову ж таки, замкнуте коло. Я їм, моє тіло мені не подобається, я переїдаю, так, моє тіло виглядає не так, як раніше, і я буду ще більше від того їсти, бо, ну, вже ж все, ну, якби, я вже і так не в такій формі, то що я вже втрачаю? А для того, щоб зібрати, так, взяти себе в руки, часто не вистачає мотивації, а мотивація якраз таки полягає в ось цих причинах психологічних, які знаходяться на такій самій глибині, на глибинному рівні, і важко людині усвідомити, що це можуть бути за причини. І отже, у набору жирової маси є дві причини. Це психологічна підсвідома з багатьма чинниками, яку ми розібрали, і фізіологічна. Найчастіше це гіподинамія і переїдання. Що таке гіподинамія? Це недостатня
активність фізична, так? Тобто людина споживає таку кількість кілокалорій, яку вона не витрачає. Але тут варто пам'ятати, що організму не потрібні якісь тортики, вишукані страви. Йому банально потрібно білки, жири, вуглеводи, і все це збалансовано, все це в той момент, коли потрібно задовільняти потреби організму. А решта всього, що ми споживаємо, ось ті самі тортики, які йдуть занадто, так? Я не кажу зовсім собі заборонити будь-яке солодке, все, що йде занадто, це йде на те, щоб задовільнити свій емоційний голод. Емоційне переїдання – це неадаптивна стратегія подолання стресу та дратівливості, під час якої людина їсть значно більше, ніж зазвичай. І щоб визначити, чи схильні ви до емоційного переїдання, пропоную також відповісти на декілька запитань. Хто може собі відповіді, запишіть. Відповіді так, ні, дуже прості, можна в телефоні, можна просто загинати пальчики, скільки у вас так. Перше питання. Ви їсте більше, коли відчуваєте стрес? Відповідь так, що коли я відчуваю стрес, тоді я їм більше. Тоді ставимо так. Друге питання. Я їм, коли навіть не голодний, не голодна. Відповідь так, ні. Третє питання. Я часто їм, щоб відчути себе краще, щоб заспокоїтись, прибрати смуток, нудьгу, тривогу. От тут, будь ласка, чесна відповідь на це запитання. Відповідь так, ні. Наступне питання. Я нагороджую себе за допомогою їжі. Що це може бути? Закінчився якийсь важливий проект для вас, і що ви зробили? Пішли в магазин і купили собі щось чимось, чим можна поласувати для того, щоб нагородити себе за виконану роботу. Наступне питання. Коли я вживаю їжу, я відчуваю себе в безпеці? Відповідь так, ні. І наступне питання. Коли я знаходжусь у стресі, я відчуваю себе безсилим, якщо поряд немає їжі. Так, тобто є стрес, їжі немає, і я безсилий, безсила. Відповідь так, ні. І якщо більшість цих питань у вас відповідь стверджувальна, так, тоді дійсно у вас є проблеми з емоційним саме переїданням, так, тобто людина заїдає недостачею якихось емоцій. Ймовірно, кожна людина тією чи іншою мірою використовує їжу як втіху. Але важливо, щоб це не стало звичкою і не стало єдиним способом заспокоїтись. Так? Тобто, якщо у вас більшість в тесті відповідей так, то явно проблема є, проблема існує. І оце емоційне переїдання, воно часто призводить до фізичних і психічних проблем. Підвищується ризик розвитку розладів травлення. Що це можуть бути за розлади травлення? Булімія, анорексія та інші розлади травлення. Я думаю, ви знайомі, знаєте, що це таке. З'являється в людини зв'язок між їжею та вирішенням психологічних проблем. Людина припиняє шукати більш ефективні стратегії і зупиняється на цій, що просто от є емоція, не знаю, як, недостатньо мені там тієї любові, я відкрила холодильник чи відкрив і з'їв тортик. Мені нормально, на душі спокій одразу. Потім є ймовірність виникнення хронічного стресу, тому що емоційне переїдання, воно не вирішує внутрішніх проблем, а лише дозволяє забути про ці проблеми на деякий час. І знижується здатність розпізнавати свої емоції, так? Тому що з'явилася якась емоція, людина пішла і просто їжею заїла цю емоцію, так, якесь роздратування чи, можливо, хвилювання, тривогу, нудьгу, просто заїла, і людина таким чином розучується розпізнавати свої емоції, бо в неї просто вже сформувався такий рефлекс. З'явилася емоція, що це за емоція, незрозуміло, але, мабуть, я хочу їсти. Отак.
емоційні стани, які призводять до набору ваги та переїдання. Це два таких моменти. По-перше, це тривога, так? Тривога, відсутність безпеки. Так? Зараз, особливо в часи війни, безпека ця вибита з під ніг, ми не відчуваємо опорності, ми часто тривожимося, думаємо про минуле, хвилюємося за майбутнє, яким воно буде. Тривога породжує страх. А що таке страх? Це та сама тривога, але в момент тут і зараз, так? Боятися, зажиматися, затискатися, і від цього страху що ми робимо? Ми знову ж таки переїдаємо. І все це породжує недовіру до життя і бажання проконтролювати щось. А контролювати в даних умовах стає важко щось, так? Тому людина намагається контролювати ті речі, які вона контролювати може, але точно не свої розлади харчування, бо часто це лежить поза усвідомленими стратегіями. Другий момент – це нудьга. Щоб отримати насолоду від продукту, потрібно розуміти, що не варто заїдатись ним, так? Можливо, достатньо з'їсти небагато, відчути ті смакові елементи, які хотілося б відчути, а решту доповнити тими емоціями, яких не вистачає насправді. І пропоную ознайомитися з психосоматикою. Що таке психосоматика? Це галузь психології та медицини, яка спеціалізується на вивченні впливу психологічних проявів на появі тілесних проблем у людини. І так само йдеться не безпосередньо не лише про хвороби різні, так, а і про набір зайвої ваги. Психосоматиці присвячено дуже багато книг, в тому числі такі автори писали, як Ліс Бурбо, як Луїза Хей, Сінельніков, я думаю, ви знаєте таких авторів. І в тому числі ними вивчалася психосоматика саме надмірної ваги у жінок. І практикуючі психологи виділяють такі закономірності психосоматики зайвої ваги. Тобто в кожній зоні тіла, кожна зона, вона за щось відповідає. Жир в області шиї та горб на спині називають горбом провини. Такий розподіл ваги свідчить про те, що людина в чомусь сильно докоряє собі. Повні руки і плечі є наслідком зайвої опіки, турботи і відповідальності. Також це може означати, що людина шукає схвалення від оточуючих. Масивні стегна та сідниці також іноді з'являються у тих, хто здатний занадто сильно опікуватися про своїх рідних, або навпаки в дитинстві відчував на собі гіперопіку, та, коли кожен крок контролюється, про все запитується. Друге підборіддя часто означає, що людина боїться сказати насправді те, що вона думає. Зайва вага на підборідді є таким своєрідним захисним бар'єром, так? Від того, щоб проявити свої справжні думки цьому світу. І повнота в сфері живота в жінки часто іноді буває з неприйняттям себе як жінки, небажанням залежати від оточуючих людей. Так? Така якась своєрідна незалежність жінки проявляється тут. Район Галіфе вважається такою областю, в принципі, таких безмістовних накопичувань. Тобто, чим більше людина в собі накопичує того, що їй не потрібно, тим більше там буде збиратися зайвого саме в районі Галіфе. Потім сідниці. Якщо вони мають не таку привабливу форму, як ви собі хотіли, так і маєте ви саме схильні до набору ваги і накопичення жиру в районі сідниць, це говорить про ваш страх до змін в житті. Також про якісь, можливо, пусті очікування, які або ви даєте комусь, або вас, як ніби кормлять цими завтраками. Так, все завтра, пусті очікування, воно все не настає. І також це може говорити про упрямство. Ну, в загальному хочу підсумувати все, що я проговорила. Це коли людина приймає рішення схуднути, це дуже чудово, коли вона прописує собі режим харчування, звертається до дієтолога, звертається, працює разом з тренером чи займається сама.
Але часто людина забуває про психологічні моменти, фактори, які взагалі призвели до цього набору ваги. Так? Тому що людина, яка себе любить сильно, вона не допустить дуже великого набору ваги. Так? Тобто вона може собі вважати прийнятним, так, мати декілька зайвих кілограмів, але допустити до вже розвитку ожиріння вона цього не зробить, так, якщо вона себе любить. Адже любов до себе – це любов на всіх трьох рівнях. І на рівні дбати про себе і на рівні тіла, і на рівні розуму свого, так, наповнювати себе чимось цікавим, якісним, якісною літературою, спілкуванням з іншими, з якимось позитивом. І також сфера душі – це теж про розвиток, про саморозвиток, про те, що ми робимо, те, від чого ми, наші очі сяють, те, від чого ми отримуємо задоволення, так, коли ми реалізуємо свій потенціал. Тож, якщо людина не хоче і не обирає дбати про своє тіло, то в неї явно є, існують проблеми якісь в цьому психологічні. Тож, забувати про це все ж таки не варто. І, в принципі, в мене все. Бажаю всім гарного дня.